Всем привет. В общем, дело в следующем. Есть одно местечко, в котором очень прикольно делают шаурмячку. Но простая шаурмячка нас не интересует. Куда интереснее шаурма в Пите. Сейчас я вам покажу это местечко. Коло худоби ти робив на пилорамі, а поперся за границю по безвізовій програмі. Ти поїхав, не остався і не дзвонив, вже мобілка. Плачуть кури коло хати і під ліжником горівка. На три місяці поїхав, на три місяці вернувся. На ці гроші заробітків ти одівся і обувся. Ти хотіла, аби ми були на усьо село багаті, але ти забув, що робить кожний хлоп у своїй хаті. Я ті трошки підпоїла, пішли ложко потихонько, положила я на себе і затримала легонько. Отелилася корова, поросилася свиня. Ти приїхав заробітків, а у хаті грубая, грубая. Я груба, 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 грубая. Я груба, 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 грубая. Я груба, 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 грубая. Я груба, груба, груба. Із Європи ми си виб'ємо у люди, а косити коло хати, тут ка хто-то то все буде. Най там будуть косі башні, що руков тако підперла. Але що ти вже рівняти, як у нас тут є говерла? Аби ти ніде не їхав, я би паспорт той пирвала. Як на цьому світі жити, мені баба підказала. Ти збирався виїжджати, за чолахів сумку пхати, а я вже давно стояла, гет голюска коло хати. Я ті трошки підпоїла, пішли ложко потихоньку,